Скільки потрібно витратити часу та докласти зусиль, щоб виготовити, приміром, ось такий кошик, не з чуток знають жителі Хуського села Іза. Вчаться плести вироби з лози тут самого маличку, тож не дарма і зуважають столицею лозоплетіння України. Коли зародилося лозоплетіння в селі Іза, як воно стало основним ремеслом місцевих, тут знає кожен школяр. За легендами, мешканець села Іван Кашко під час пошуку роботи спочатку навчився плести звичайні кошики для носіння картоплі. Повернувшись додому із заробітків, він навчив цього ремеслу своїх двох синів, а потім лозоплетінням оволоділо ще декілька селян. Свої вироби вони продавали на ринку у місті Хус та в інших містах. Уже на початку минулого століття плетінням кошиків займалася більша частина села. Діти можуть не лише розказати, а й показати справжній майстер-клас з лозоплетіння. Адже участь у створенні виробів з лози у тутешніх родинах беруть усі – від малого до великого, як жінки, так і чоловіки. Ну а сама робота над виготовленням готової продукції триває цілий рік. Влітку, восени тривають заготівельні роботи, це готують лозу. Близько до зими вже сідають родинами в хатах, виплітають вироби. Весною це йде вже такі роботи обробки, коли вже готову продукцію треба полагувати. Після того, як лозу зрізають, починається етап сортування. Її розподіляють по довжині та товщині, а згодом варять, щоб краще відходила кора. Коли вже її очистили, обробили, знову сортують по товщині, по довжині. І тонша лоза фактично задіюється на всіх процесах і етапах роботи. А товщу лозу, її називають у нас ціпки, відкладають частину для того, щоб вже у готової ручки вона використовується як основа для в корзини, основа для ручки, а частину її розколюють. Наші батьки ще оці роботи робили ось так, вручну. Товсту лозу розколювали ось таким способом. Після того, як робота над виробом завершена, залишається найголовніше – його продати. Реалізовує село продукцію свою також періодично до свят. Наприклад, перед Паскою практично все село виїжджає, хто куди вже там, чи до родичів, чи до знайомих, чи загалом просто виїжджають для того, щоб реалізувати паскальні корзини. Влітку виїжджають, навіть я знаю, за кордон багато наших ізян реалізовують різний асортимент продукції. Перед різдвяними святами попитом користуються різноманітні святкові прикраси з лози. Ну а до свята Водохреща тут оплітають лозою скляні пляшки, з якими вірники згодом ідуть до церкви святити воду. На сьогодні Іза мусить іти в ногу з часом, і наш асортимент продукції розширився до того, що ми почали виготовляти різні різдвяні новорічні атрибути, які використовують і для домашнього декору, і для створення якихось тематичних фотозон. Протягом усього року уздовж дороги в селі простягається імпровізований ринок плетених виробів. Тут можна придбати не тільки сувеніри, а й цілі комплекти плетених меблів. Та найбільше славиться Іза своїми кошиками. Оце наша ізянська кошарка, її називають рибак. Це є абсолютно наш виріб ізянський, бо корзин є багато, але оце є як наша марка, ось ця корзина. Ось вона така ажурна, ажур буває ось таким і може бути ось таким, протягнутим, вона більш гладенька. Раніше такі кошики використовувалися лише в домашньому господарстві. Зараз вони несуть і декоративну функцію. Кошик використовувався лише в домашньому господарстві. Це і для хазяйства, наприклад, для сіна, домашню худобу там переносили. Це були великі господарські корзини для картоплі, зберігання. Різні такі промислового призначення були корзини. Потім корзини почали виплітати так більш на продаж масово. І це були корзини непрості, також для домашнього господарства, але вже я знаю, що їх брали під час сезону збирання грибів, особливо на Білорусі, в Північній Україні, це Київські області, там дуже, дуже гарно корзини ці користувалися попитом. З роками видозмінювалася не лише форма самого кошика, а також форма ручки до нього. Колись ручки робили лише ось такими, із цілої лози. Вона також дуже гарно виглядає. Потім навчилися робити ось таку ручку. Це в нас називається увивана ручка з колотої лози. А сьогодні
новий вид ручки зараз зайшов у моду. Ось таку ручку нарядну називають коброю за оцей капюшон. Я знаю, що це вже у нас така конкуренція пішла з польськими умільцями. От коли сюди до нас на Україну приїхала продукція польського виробництва, там також займаються масовим лозоплетінням. І ось це ми там запозичили. Над виготовленням ручки тут працюють переважно чоловіки. Це така робота, де треба дотягнути правильно ось цей прутик, покажи. Якщо його не дотягнути, то потім ручка розсохнеться і буде, ну, воно буде як гармошка розходитися. Тому більше займаються цим саме чоловіки. Інші етапи роботи вже не настільки складні, і виконувати їх можуть навіть діти. Оце є етап роботи, у нас вважається основним. Це є оздоблення. Від того, яким буде ажур, фактично буде виглядати і виріб. Чим краща верхня частина, тим краще виглядає корзина. Традиції виготовлення виробів з лози тут цінують, бережуть і сподіваються, передаватимуть його ще довгі роки з покоління в покоління.